Добрий вечір, шановне панство. Нарешті вімкнули світло. Я вирішив запилити невеличкий відос. Поки мої родичі прикрашають новорічну. Йолка. Пам'ятаєте цей прикол, да? Ну, хто не пам'ятає, тому не потрібно. Я вирішив оце трошки поділитися з вами своєю проблемою. Отже, револьвер під патрон Флабера, зброя Профі 3. В останньому відео я казав, що почав іржавіти. І в прямому, і переносному сенсі. Останнім часом став помічати, що мій флаберчик давно не стріляв. І почав трошки ржавіти. У прямому і в переносному сенсі. Він у мене завжди в мастилі. Ніколи я не оставляю його непочищеним. Але. Казйонна частина ствола почала покриватися іржою. Тут було масло. Ось воно, якщо буде видно на пальці. Ось така ситуація. Зараз я спробую показати ближче. От він весь в мастилі. Нагадаю, використовую я балістол. Дорогенький, але ніколи не було к ньому питань. Так, зараз спробую показати поближче. Текс. Ось, якщо ви бачите, ось оце. Оце отака фігня. Не знаю, не хочеться, звісно, нічого тут точити, збивати, тому що немає зазору між барабаном і казйонною частиною ствола, як ви бачите, зовсім нема. Ну і він і вали непогано із-за цього. А якщо обирати іржу, це додати зазор. Ну, будемо щось зробити, щось думати, як краще зробити. Пишіть в коментарях, може у кого є якісь предложення, як? Пропозиції. Пропозиції. Ну, ось таке от горе. Як можна сказати, трапилось з моїм револьвером. На цьому усе. Підписуйтесь на канал Павла Португальця. Пишіть коменти. І всім мирного неба над головою.